Всім привіт! Вітаємо на каналі Теплов Дім. Обов'язково підпишіться. Так, дивіться, що у нас. Яка у нас сьогодні робота? П'ятикутна піч з керамічного кахелю. Кахель новий, але такий, м'яко кажучи, не дуже гарний. Він, напевно, такі старі формиші, і він дуже кривий. Такий кривий і має такі дуже завусини. Оце все треба збирати. Порівняно з шамотним, дуже велика різниця. Але нічого. Думаю, що буде, в кінечному результаті, у будь-якому випадку, буде гарно із нього, але то, що набагато більше роботи таким кахелем, це однозначно. Але менше з тим. Добре, що хотів ще сказати? Хотів показати ідеальну практичну підготовку до роботи. Як має виглядати місце, на якому має стояти ваша піч? Плитка на стіні, ми вже розказували, що дуже практично, тому що потім можна буде помити. Тобто відпадає таке якась побілка і тому подібне. Дуже практично, це раз, але це таке не обов'язково. І низ. Перед тим, як ви плануєте ставити піч, має бути отака стяжка, тобто ноль. Наприклад, в цьому випадку це є 0, буде йти піч, і вже по цьому буде йти там якась ламінат в даному випадку, чи плитка. Тобто ви ставите от карніз, це низ печі, і підганяєте собі плиткою або ламінатом, чим там вам виходить. От так практично ідеально, тому що бувають випадки, якісь ями, якісь підмуровки цеглу. Це все неправильно. Правильно має бути отакий ноль. Стяжка, по якій має йти вже безпосередньо піч. А не там якісь підмуровка цеглу і тому подібне. Так що це треба враховувати. Також. От так маємо таку площадку. Тут вже зробили таке креслення. Починаємо мурувати. Тут не дуже буду вникати вже в нюанси, тому що вже показували п'ятикутну піч, показували навіть, як канали робити, так що тут нема нічого вже скритого, ми це вже розказували. Можливо, якісь будуть нюанси такі по кафелю, то покажемо. Покажемо нюанс по кафелю такий, що мене питали в одному з відео питали, як ми підрізаємо кафель плиткорізом оцим нашим. То ми сьогодні покажемо, як ми підрізаємо. Звичайно, шамотний кафель зовсім по-інакшому ми підрізаємо, але покажемо як цей, а потім колись при можливості покажемо як шамотний. Так що одним словом, з Богом, вперед. Так, кінець першого дня. Вставили ми цоколь, майже 3 ряди, встановили дверки. По каналах я поясню менш-більше, але відео є, в попередньому відео є такий більш докладний огляд каналів. П'ятикутні пірці канал де низом, там є дирка. Там по ходу буду показувати, але повторюю, що є відео, яке називається «П'ятикутна піч з шамотного кахелю», і там я розказую більше, про самі канали. Думаю, що повторювати одно і то саме нема сенсу. Отак. Те, що маємо на даний час. Кахель дуже
кривий, але ну, на пірсі, як на диво, виглядає непогано. Якщо чесно, коли починали, думали, що буде набагато страшніше, але може бути. Дуже лак викусує. І тому треба буде обов'язково пройти саджею, щоб це все скрити. Як проходити саджею, також є відео. Попередніх відео є. Ну, я покажу тут теж як. Так що треба, щоб воно собі до завтра підсохло. Завтра продовжимо. Так. Кінець другого дня. 6 рядів. В середині. Та як всіх п'ятикутних. Посередині основний канал. Збоку. Два бокових. Далі буде переходити зараз. Ну, я потім знімлю тут у бік, вниз, по під дверки. І тут виходить. Так що завтра буде квітка. Кінець. Така справа. І так, у нас прийшов час перекривати канали. Верніше, перекривати центральний, середній канал. Ця піч у нас нестандартна, вона семирядна, бо стандартна 8 рядів. Буває ще нестандартна 9 рядів. Якщо піч має 8 рядів, то ми починаємо перекривати приблизно десь на початку 8-го ряда. Ну, одним словом, на початку останнього ряда. Якщо вона має 7, то на 7-му і так далі. Якщо 9, то на початку 9-го. Яким чином ми перекриваємо? Тут у нас де оцей середній канал. І так, щоб було зрозуміло, ми його зараз перекриваємо для того, щоб пустити тепло, тепле повітря в один з цих бокових каналів. У який з них? Це треба дивитись по факту, тому що не у всіх воно виходить однаково. Тому що це від димоходу залежить. Якщо димохід то як тут, по центрі, то ми можемо пускати в любий з цих двох, але пускаємо завжди той, який ближче на хату, можна сказати. Тобто у нас отут двері і так, щоб спочатку ця сторона нагрівалася. Бо якщо ми пустимо з правого боку, ну, тобто так, як ми дивимося з правого, то буде нагрівати спочатку цю сторону. Ну це таке, це вже собі кожен майстер вирішує, як він хоче. Ми собі так робимо, щоб спочатку йшло от сюди тепло. Тобто далі що, до чого я веду? Що перекриваємо, буде йти сюди, виходити звідси і йти в димохід. Якщо димохід десь не на куті, а збоку, тоді вже мусимо виходити з положення, тобто пускати спочатку в той канал, де нема димоходу, і до димоходу йти. Так що така тут принцип однаковий, але вже вгорі треба трошки подумати, що далі робити. Бо хтось мене колись питав у коментарях про канали. Канали ми показуємо основний принцип, а вже під верхом, де там до димоходу, то кожен майстер мусить собі подумати, як то зробити. Але суть така. Зараз ми ще підмуруємо далі, і тоді я покажу вже ще вище, можна сказати.
І так, дивіться, що хтось колись в коментарях питав, як ми підпилюємо кахіль на нашому станку, плиткорізі. Даємо відповідь і показуємо. Кафель, як ви знаєте, є шамотний і в цьому випадку керамічний. Шамотний, при можливості теж покажемо, там мінімальний, ну там майже не треба нічого пиляти. А от в цьому випадку тут треба добре пиляти. Тому що якщо так видно з боку, він дуже, ну оцей сам зріз, він дуже кривий, ну взагалі такий тут є, навіть не знаю, як назвати. Кострувати. Нарости чи що, таке воно у цього спечі, таке капарне. І це треба все спилювати. Зараз покажемо як. І так, тут все елементарно. Прикладаємо кафель от таким чином, боком. Тобто ми ріжемо практично, тут зрізаємо, але буває, якщо зачищуємо, то з боком притискаємо. І тому у нас така буває проблема постійно, що ми не стираємо повністю побідіт, а стираємо сам диски. Тому побідіт буває, що пів побідіта є, а диск... Диск вже прошурований, тому що потім розкажу нюанси по дисках, які треба купувати диски, щоб ну, дурно не переплачувати гроші. А відрізаємо так, зараз покажу. Так от, це у нас є такий, можна сказати, грубий зріз. Перший раз ми зрізаємо оцю кострубатість, а потім вже таким самим чином, але вже точніше, собі підрізаємо, де нам, ну, тобто прикладаємо на пічку, і де треба, поправляємо. Якщо дуже точний вже такий, дуже точна підгонка, то є от такий звичайний наждачний камінь, грубозернистий, тонкозернистий. Собі вибираєте, який вам треба, залежно як заточно ви хочете зробити, підшурувати цей кафель. Так що от таке. В шамотному кафелю зовсім інакше, при можливості покажемо. Тут виходить і в димохід. Це вже перекриття. Так, робота завершена. От така у нас вийшла піч. Скажемо чесно, що не думали, що з цього кафелю, ну коли він ще був не на печі, а так, коли ми приїхали, не думали, що вийде така піч. Вийшла досить непогано, як для такого кафелю, така пічка. Так що всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, кому цікаво. Ставимо палець вверх. Натискаємо на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі новинок. І всім па-па.